Планета кіно. Це щось. Отямтесь, люди. Це магазин, заплямований кров'ю тисячі тварин з Амазонії. Це було круто, бро. До уваги, покупців. Магазин зачиняється за 15 хвилин. Усі по місцях. Нам не завадить трохи розважитись, доки ми тут. Тоді гайда забавлятися, га? І більше жодних убивств тварин. Жодної вирубки лісів. Це суперконтент. І всі це побачать. Чим більше шкоди, тим краще. Якийсь малий пробрався. Треба тихо розібратись. Немає зв'язку. Він нас замкнув. Він ставить паски. Це моя територія полювання. Пролється кров. Попали. Це найкраще місце поздихати.